Тоді як донецьких безхатченків на час євро хочуть вивезти до спецтабору, львівських безпритульних не виселятимуть. Мабуть, тому пан Ігор так завзято продає журнал бездомних, навіть іноземцям. Я в основному поклик серця спонукає їх купляти той журнал, щоб просто допомогти тим людям, які в гіршому стані знаходяться в тому житті, ніж вони самі. Пан Володимир, який також продає журнал, у 2012-й ще не зазирає. Та на Єврочемпіонат має великі сподівання. Спорт об'єднує людей. Спорт – це мир. І нам, українцям, треба жити в мирі зі всіма. А коли в мирі, то воно ж і злагода. Безпритульні з оселі на час євро традиційно планують показати вуличну моду і ще кілька акцій. Можливо, і поганяють у м'яча, бо мають свою футбольну команду.